Вчора близько 23-го російські окупанти обстріляли Харків попередньо з реактивних систем залпового вогню «Смерч». У Київському районі зафіксоване влучання у склад піротехніки. Сталася масштабна пожежа. Вночі спостерігалася детонація піротехнічних виробів. На щастя, обійшлося без постраждалих. Протягом доби ворог обстріляв райони більше 20 населених пунктів Харківщини у Куп'янському, Харківському, Чугуївському та Богодухівському районах. Зокрема, під вогнем були Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, Лопань, Красне та інші населені пункти. Пошкоджені приватні будинки, торговельні споруди та цивільні автомобілі. Без постраждалих.